Значить, всім привіт ще раз. Мене звати Мар'ян. Сьогодні я вам розкажу про один брокер повідомлень, такий як RabbitMQ. Досить у нас рахується зараз популярний. Значить, презентація буде трошки поділена так на таких три логічних частини. Це і буде вступ, що таке взагалі RabbitMQ, які його плюси використання і так далі. Далі я вам розкажу про типи обмінників і черг, які вони бувають, як їх використовують, і візуально покажу, як вони працюють. І також розкажу про distributed RMQ, як їх можна розділяти, і як можна організовувати кластеринг і high-level build. Ну, почнемо, напевно, з того, що як взагалі виглядає publish-subscribe паттерн, і взагалі, що таке RabbitMQ і де він використовується. Значить, якщо привести приклад з реального світу по паттерну Publish Subscribe, це в нас буде, для прикладу, є якийсь дядько, який хоче відправити листа, там знає адрес кому, і він, в принципі, що робить з тим листом? Він його бере, несе на пошту, на пошті віддає. Пошта, в свою чергу, знає, чи йому її передати треба на інше відділення, чи потрібно там у своєму регіоні десь в почтовий ящик клієнта самого відправити. Вони передають там, допустимо, в почтовий ящик, він відправив один лист, потім другому клієнту він відправив інший лист. І таким чином вже клієнти з свого там поштового ящика вони все забирають. Тобто цей дядько, який вже відправив повідомлення, він у нас рахується як паблішер. А ще, якщо говорити по термінології, це є продюсер, а клієнти забираються, і сабскрайбери, підписники, а називається сам той, хто забирається, консюмер. Тут такі, можна сказати, три основних термінології. Message broker – це взагалі посередині, це та ж сама пошта. Це можна сказати, якщо в RabbitMQ це буде обмінник, а поштові ящики це будуть як черги. Ну, більш детальніше ми зараз це все розглянемо. Далі, про RabbitMQ. Взагалі, RabbitMQ це є open source message broker, а він доступний, він йде на різні платформи доступний. Написаний він на мові Erlang, і OPT це це фреймворк для організації кластерінгу і відмовостійкості. Він йде в нас мультипротокольний. Підтримує декілька протоколів для передачі повідомлень. І тут є таке відмічено як поліглот. В чому суть? Що клієнти RabbitMQ Message Broker можуть бути написані на різних мовах. Там дуже великий вибір. Тому він, в принципі, підтримує фактично всі з найбільш відомих. Значить, протоколи, які він підтримує. MQP, MQTT і STOMP. MQP він йде по стандарту з коробки з RabbitMQ, як ви тільки ставите, він працює по MQP. MQTT і STOMP, вони ставляться окремо як плагіни, які він може використовувати. Порівняння такого, якби, не будемо зараз робити на протоколах. Єдине, що скажу, що STOMP протокол він передає в відкритому виді всі повідомлення, там MQP, MQTT, вони в бінарному вигляді передають всі повідомлення. Саме легковісний з них це є MQTT. MQP він, як називається, Advanced Message Queuing Protocol. В нього, в чому саме більший плюс, він має дуже багато налаштувань для повідомлень, аргументів і так далі. Тобто, тому він і в нас є, як би сказати, Advanced. Так, по мовах, які тут насправді не повний список, я так виділив таких, в принципі, більш популярних. Там, якщо зайти в документацію самого Ребі, там в них підтримка мов є дуже широка, дуже велика. Можна писати на різному. Чому RabbitMQ взагалі корисний у нас, наприклад, для використання системи? Є таких три основних пункта, по яких можна це відмітити. Це буде decoupling, flexibility і scalability. Використання взагалі RabbitMQ, допустимо, в нас є аплікація, по декілька аплікацій, ми розділили її там на декілька частин,
і для взагалі комунікації між тими частинами аплікації, це якраз можна використовувати Rabbit. В нього може бути велика кількість консюмерів, велика кількість продюсерів, і повідомлення можуть передаватись між аплікаціями за рахунок цих черг, а RabbitMQ брокера, а RabbitMQ в свою чергу він знає, як маршрутизувати, по яких паттернах, куди відправити, кому віддавати і так далі. То декаплінг, він, в принципі, нам дозволяє, що він дозволяє нам розділити будь-яку нашу аплікацію на певні частини, і за допомогою RabbitMQ дозволить нам передавати між ними дані. Так само, якщо, наприклад, у нас меседж брокер стоїть між якимись двома частинами нашої аплікації, і там ще якась аплікація знаходиться взагалі там в іншому дата-центрі, це так само RabbitMQ нам дозволить зробити. А через distributed брокери, там в нього є Federation, і про це я, в принципі, пізніше ще покажу. Flexibility. А в чому суть? Насправді різні частини аплікації можуть бути написано на різних мовах. І нам, в принципі, якщо ми використовуємо Rabbit, нам не важливо, чи ми, яка на стороні прийому буде, на чому написана аплікація, вона працює з протоколом MQP. І там може бути, наприклад, у нас на стороні там паблішера може бути там на Python щось написано, на стороні там консюмера може бути щось на Java, і вони нормально зі собою будуть комунікувати. І scalability. Що це нам дає? Це нам дає у випадках, якщо нам треба розширяти систему так само в різні дата-центри чи в межах одного дата-центру, збільшити пропускну здатність. Це RabbitMQ дозволяє зробити досить легко. Можна організовувати кластери, можна робити distributed брокери. В принципі, це його якраз такі, можна сказати, три основних плюси. І, звичайно ж, плюс те, що він підтримує асинхронну передачу даних. Тобто в паралель можуть передаватись велика кількість меседжів. RabbitMQ вам це дозволяє зробити. Друге, це те, що він вам дозволить гарантувати доставку даних. А це в нього організовано за допомогою акноледжів. І так само він може їх зберігати до тих пір, поки там консюмер їх не забере, поки він буде готовий. Використовують насправді в різних випадках. Навіть один з моїх колег, він працює на веб-програмісту, вони там пишуть на PHP декілька аплікацій. У них RabbitMQ використовується для відкладеного виконання певних дій. Коли, наприклад, там аплікація з чимось працює, а вона не може, наприклад, зараз опробити певний запит, ці всі запити чи там повідомлення, вони всі йдуть в черги. І як тільки аплікація вже готова там виконувати інше, вона забирає з черги і вже їх виконує. У них це використовується як відкладене виконання певних команд і обробки повідомлень. Так, черги і обмінники, екшенж. Значить, є в нас продюсер, який відправляє повідомлення, який їх, в принципі, паблішить на меседж брокер. Є консюмер, який забирає. Значить, повідомлення насправді зразу в чергу не йде. Повідомлення проходить через так званий екшенж. Це є пункт обміну. І екшенж, за що відповідає? До нього є зав'язані черги і зав'язані, скажімо, binding key, це в нас вказується, по якому паттерну він має передати дані там в певну чергу. І продюсер відправляє в екшенж, екшенж вже дивиться, якщо на нього є якісь зав'язані черги, якщо повідомлення підходить по паттерну для цієї черги, він його, звичайно, передає на чергу, а вже сам консюмер, він забирає безпосередньо з черги повідомлень. Варіант, наприклад, коли у нас є там декілька черг, вони можуть бути зав'язані на один і той же самий обмінник. Цей зв'язок у нас називається binding key. В ньому вказується, по яких критеріях має повідомлення переходити в ту чи іншу чергу. Зв'язок консюмера і черги, по якому він забирається, називається subscribe. Він підписується на чергу, і як тільки туди повідомлення попадають, він його звідти забирає. І кожен меседж має такий окремий параметр,
як роутінг кей. Для чого він задається? Коли в меседжі стоїть роутінг кей, він там вказує, там, в яку чергу має йти, і варіант, коли меседж приходить в Exchange, роутінг кей зрівнюється з бандінг кієм, і якщо вони відповідають, то тоді Exchange, в принципі, перенаправляє цей меседж в правильну чергу. Якщо він не знаходить у себе в бандінг кій, в bindingкі не знаходить в себе такого routing key, то він просто цей меседж викидає. Він його не переправить. Ну, в нашому випадку він там в чергу один іде. Це зараз я, в принципі, покажу на варіантах. Значить, типи обмінників. Їх є в нас 4. І один стандартний. Default Exchange – це коли ми взагалі запускаємо RabbitMQ. Він у нас стоїть по дефолту. Яка його дія? Всі черги, які в нас створені, вони по стандарту зав'язуються на Default Exchange, який є Direct. І всі повідомлення, які містять в своєму роутінгі назву, яка буде співпадати з назвою черги, він її переправить в ту ж чергу. Тобто Default Exchange, він знає про всі черги, які створені. Direct. Direct, він нас направляє повідомлення тільки в випадку, коли роутінг кей сходиться 100%. Тобто там, наприклад, я напишу там Q1 і в binding key поставлю Q1, і воно його тоді переправить. Ну, я зараз, в принципі, візуально це ще покажу. Fanout. Fanout в нас відправляє повідомлення у всі відомі йому черги. Тобто, якщо ми зв'яжемо на нього три черги, відправимо одне повідомлення, він це повідомлення продублюю в усій черзі. І топік. Топік, він нас, в принципі, дозволяє вказувати тільки частину роутінки, наприклад, там, чи початок, чи воно має починатися там, з якихось там слів, чи, наприклад, закінчення. І хедер. Хедер – це вже трошки інший варіант, в якого не використовуються роутінки, замість того вони використовують сам параметр header. Для чого це зроблено? Просто в header можна вставити декілька стрингів, по яких можна буде порівнювати, в яку чергу він має йти. О. Якщо навести приклад, як вони взагалі працюють. Зараз, секунду. У мене є тут візуалізатор. І всі типи черг, в принципі, можна всі типи мається на увазі екшенджів можна зобразити візуально тут. Наприклад, візьмемо Direct. Direct, він що робить? Це в нас, скажімо, там зелене, це в нас є роутінг кей меседжа, який буде від продюсера. А тут в нас є binding key, по якому в нас йде до черги, по якому він буде рівнятися і йти вже в чергу. В директі... Мар'ян, секунду. Да. Нічого не видно, пробач, видно тільки презентацію. Тільки презентацію? 18 слайд, 10 слайд. О, зараз, секунду, сорі. Так, а зараз видно? Так, так видно. Ага, є. О, так. Так, значить, в нас тут зеленим кольором відмічені це продюсери, а коричневі це в нас є обмінники, тут черги і самі консюмери. Значить, як я вже казав, Direct буде переправляти наш меседж тільки по повному збігу роутінки і банінки. Наприклад, тут у нас на першу чергу у нас іде банінки продюсер One, і продюсер One, в принципі, він такий же самий роутінг кей поставить. Якщо ми відправляємо меседж, він зразу його перенаправляє туди, і вже там консюмер його забере. О, продюсер другий, він вже піде в цю чергу, бо в нього сходиться, наприклад, там ключ binding key, роутінг кей з чергою 2. Випадок, якщо у нього, наприклад, ми поставили там якийсь продюсер 36, теж його там зав'язали на Exchange. І він, в принципі, не сходиться в нас не з одним binding key'ем. І що якщо не робимо, він просто відкине це повідомлення, він його нікуди не переправить. Варіанти
Topic Exchange. Тут у нас може використовуватись такі символи, як решітка і зірочка. Значить, коли ми пишемо там продюсер.зірочка, це буде означати, що все, що містить на початку продюсер, все буде направлятися в цю чергу. В цьому випадку, там, де ту написано і решітка, це значить, що не важно, що там буде в першій частині роутинг, головне, що в кінці там село ту. От. І по таких, в принципі, паттернах він і передає значення, повідомлення. Якщо повідомлення підходить під два паттерна, він його продублює в всій черзі, які підходять. Тобто в нашому випадку до продюсер ту він підходить під два binding key. Якщо я відправлю, наприклад, одне повідомлення, воно піде в дві черги. О, і так само з першим варіантом воно так само буде. Він піде в дві черги. Мар'ян, сорі, що перебуває. А можна це регулювати, щоб було по, наприклад, перший матч? Перший матч? Так, щоб полісі було не відправляти, не дублювати, а тільки перший там, по, як в епітейпа. Наприклад, тільки в продюсер з зірочкою піде. Там можна зробити, виставляти вже в самих повідомленнях пріоритетність. Це, в принципі, можна на стороні черг ставити. От. Але так, щоб воно на перший матч йшло, в принципі, RabbitMQ як такої штуки, наскільки я пам'ятаю, не дозволяю зараз, я ще раз точно перепровірю. Ми коли ставимо топік, все, що ми можемо задати, це інший екшендж, який переправити, а так він буде всі матчі зрівнювати. Тобто, такої можливості. А хітерси? Прошу? А хітерси є, якщо тайп вибрати? Для тайпа хідерс, там, дивись, там є так само матчі, якщо матч сходиться, він так само буде переправляти. Єдине, що до самих повідомлень можна додати, коли ми паблішимо їх, наприклад, там є певні параметри, і один з них, це якщо я не помиляюсь, пріоритетність, так, по пріоритетності можна ставити, якщо там, наприклад, ми поставили пріоритет там, скажімо, 10 на повідомлення і на чергу там стоїть пріоритет теж, то він тоді переправить по вищій пріоритетності. От. Так, це в нас був топік, йдемо на фанаут. Фанаут дуже просту річ робить. Йому не потрібно вказувати роутінг кей, йому просто підключити всі черги до нього, і все, що він зробить, це всі підключені черги, він у всі з них продублює це повідомлення. От, в принципі, так він працює. Якщо він не знає ні про яку чергу, звичайно, то він це повідомлення відкине. О, це, в принципі, по типах, і тут ще є варіант, який показує, як меседжі взагалі, що вони зберігаються в черзі до тих пір, поки їх ніхто не забере. Ну там насправді ще є свої параметри для цього. Зараз ще про них розкажу. Так. Так, слайди видно, так? Так. Ті самі типи, які що я розказував, Direct це перенаправляє в одну потрібну нам чергу, Topic він переправляє по роутінг паттерну, і Fanout переправляє у всі йому відомі. По параметрах черг. Значить, черги у нас мають декілька параметрів. Перший з них це буде Durable або Transient. Що це значить? Коли ми ставимо на чергу параметр durable, це значить, що при рестарті будь-якої ноди, на якій існує ця черга, черга не буде видата. Тобто ми стопнемо ноду, потім стартнемо, черга буде жива. Тільки не меседжі в ній, сама черга. Transient означає, що якщо ми створили цю чергу, а це ще можна як назвати як temporary, при стопі старті ноди цієї черги вже не буде. Auto-delete. Так само параметр на черги, що він значить?
Якщо ми створили чергу з параметром autodelete, тоді, коли вже в неї, там, наприклад, прийшли якісь там певні повідомлення, під'єднався консюмер, вона буде віддавати. Як тільки консюмер від'єднується, наприклад, там був один консюмер, він відхід написав 0, черга автоматично видаляється. Тобто, це можна сказати, черга, коли приходить повідомлення, і до останнього консюмера вона ще жива, потім вона автоматично видаляється. Певні аргументи, які можна здавати на черги, це і message TTL, це і time to life, там воно в мілісекундах здається, тобто скільки часу може конкретний меседж жити в черзі. Після того, як TTL виходить, меседж просто видаляється, він ставиться як dead letter. Auto-expire. Auto-expire це так само в мілісекундах виставляється, наскільки довго може триматись повідомлення. І про auto-expire, що з ним робиться. Maximum length і в байтах, і в кількості. Це в нас означає, що значить, скільки максимально в черзі може бути повідомлень, і це можна значити в кількості або в байтах. Dead letter і dead letter routing. Значить, що це значить? Коли, допустимо, в нас є повідомлення, яке попало в чергу, і його, наприклад, консюмер не забрав, воно TTL вийшов, воно, в принципі, мало би видалитись, ставиться на нього dead letter. І якщо ці параметри задавати, то ми можемо якби повідомлення, яке не було переправлено, ми можемо його переправити в інший обмінник. Тобто dead letter exchange – це місце, в який обмінник відправляти повідомлення, які були марковані як dead letter, які не забрані, в яких експарнувся TTL. А routing key – це ми можемо задати, перезаписати параметр routing key для цього нового обмінника. І максимум priority. Це варіант, коли ми можемо пріоритети розставляти по повідомленню. Так. Чуєш, Марин, що перебуваю, поки ти не пішов на інший слайд. А в чому різниця між MessageTTL і AutoExpire? AutoExpire, дивися зараз, відкрию це. Що я не помилився, там auto-expire, він у нас скільки часу черга може існувати до тих пір, поки автоматично вона не видалиться. Це в мілісекундах є. Тобто не на меседж, а на чергу? На чергу, так. Ага, бо message detail він задає на чергу. Далі, в двох словах про кластеринг і федерейшн. Значить, федерейшн дозволяє нам розділити брокери, логічно розділити їх. Вони можуть знаходитись в різних частинах інфраструктури, вони можуть знаходитись в різних дата-центрах. Федерейшн, він взагалі реалізований через плагін. І в чому його, в принципі, один такий великий плюс, не тільки то, що в нас дозволяється розділення, а те, що в нас не повинна бути однакова версія Rabbit і Erlang на усіх брокерах, які об'єднуються через Federation Plugin. Тобто в нас може там на один брокер стояти там 3.5, інші будуть там версії 3.6, і в них нормально можна буде об'єднати черги чи обмінники між собою. Ну і кластеринг. Кластеринг він дозволяє логічно групувати декілька нот, які будуть працювати як кластер, шарити між собою взагалі юзерів, віртуальних хостів і черги екшенджі. От. Єдиний тут нюанс, що кластеринг працює тільки в варіанті, коли в нас йде однакова версія Rabbit, однакова версія Erlang, і потрібно
між нодами копіювати Erlang-куки, щоб вони могли нормально працювати. І в кластерінгу так само є декілька типів нод. Це є дискові ноди і RAM ноди. Дискові ноди – це ті, які зберігають інформацію про свої черги обмінники на диску. RAM ноди, вони використовуються в варіантах, коли нам треба більше продуктивності, і всі дефініції про черги, про обмінники, вони зберігають у RAM-і, оперативній пам'яті. Так, значить, Federated Queries і Exchange. Можна робити апстріми як по чергах, так і по ексченджах. Це дозволяється робити або так, або так. Тобто варіант, коли ми, наприклад, не знаємо в брокера, які є там черги, але ми знаємо, з яким роутінгом ми можемо передавати, ну, перший варіант тоді об'єднати їх в ексченджі, зробити Federated Exchange. Зробити. А коли ми хочемо просто якби об'єднати дві чи більше черг, просто перенаправляти повідомлення з одної черги одного брокера на іншу чергу іншого брокера, це ми робимо апстрім по чергах. Тоді всі повідомлення, які на одному брокері прийшли в певну чергу, вони будуть перенаправлені на інший брокер в таку ж саму чергу. Це у нас Federation називається, і кластер і його моди і полісі. Значить, по кластерінгу. Тут, в принципі, в мене є запущений. Є запущений в докерах кластер, який об'єднує, в принципі, все три ноди. Це одна RAM нода, дві диск ноди. І тут ми можемо бачити, що якщо ми, наприклад, зайдемо у черги і створимо, наприклад, там якусь чергу тест 1, тут ми завжди задаємо, на якій ноді створити цю чергу. І в випадку, якщо, наприклад, нода 1, от я створив мені чергу, і нода 1 у нас зупиниться, черги цієї існувати не буде. Для кластеринга для цього зробили варіанти HA-модів. Це, наприклад, якщо взяти цю ж саму таблицю, і HA-мод поставити all, що воно буде робити? Він буде міррорити всі черги між всіма нодами і повідомлення в них. Ми можемо вказати в HA-моді, на яку конкретну ноду це міррорити, або на яку кількість нод, або по їхніх іменах. Значить, в HA-моді так само є декілька варіантів, як воно має міррорити. Наприклад, у нас є черга, в яку там приходить там велика кількість повідомлень, і якщо вона буде, наприклад, там міррритись на ще дві ноди, це, в принципі, трошки нам вдарить по продуктивності. Я зараз навіть покажу один приклад. І там є деякі варіанти, такі як авто, це він буде міррити всі повідомлення і не віддасть консюмеру до тих пір, поки воно не буде продубльовано на всіх нодах. Є manual. Manual, значить, що він дозволяє нам робити, це сама черга, вона буде продубльована на всіх нодах, але повідомлення в ній не дублюються, тільки по виклику. Тобто, якщо ми хочемо продублювати в певний момент всі повідомлення, ми можемо як через веб-інтерфейс, так само через command line, можемо нажати всі повідомлення, там продублюй нам на цю ноду. Чому я згадав про продуктивність? Ми просто стикалися з одним таким варіантом, коли використовували RabbitMQ для Graphite кластера, і там досить велика кількість повідомлень йшла, там, тобто з декілька дата-центрів, з десь порядка 15 дата-центрів йшли повідомлення. Це, в принципі, в нас там досягало 25 тисяч повідомлень в секунду. І у нас стояло дві кластерних ноди,
дві кластери, дві ноди в кластері, вірніше, і стояв міроринг. І працювало воно так, що всі повідомлення приходили там на чергу першої ноди, вона їх не віддавала консюмерам до тих пір, поки вона там не продублює їх на другу ноду. І стало таке питання, що у нас Rabbit не встигав віддавати повідомлення. Дуже це стало якби погіршенням для перформансу. У нас просто черга забивалась, не встигали консюмери забирати, і Rabbit просто кешився. Доводили ставити ліміти, там, наприклад, на чергу ставити, щоб не більше 2 мільйонів вони приймали і ставили TTL, щоб меседжі просто там могли експайрити. Це тільки для того, щоб наш кластер завжди не падав. Як тільки ми відключили міроринг, все стало на свої місця, як ми можемо бачити на цій картинці. Зліва це як було з мірорингом, черга забита в 2 мільйони, в секунду обробляє там 9 тисяч на пабліш. А як тільки ми виключили міроринг, ми бачимо, що і з черги повідомлення всі почали доходити, і виросли такі показники, як Publish Deliver. О, це на рахунок міроринга. З ним треба бути досить обережним, якщо ми розраховуємо на те, що ми хочемо обробляти велику кількість даних. І так, це може зробити деякі проблеми. Так, це в нас по кластерингу. В принципі, що ще хотів додати по самому Rabbit. Він у нас є так само досить простий в налаштуванні. Чому досить простий? Фактично усі налаштування нам дозволяє Rabbit зробити з їхнього UI-інтерфейсу. UI-інтерфейс, насправді, він ставиться плагіном. Його треба включати, бо в стандарті з коробки він там він не йде, його треба запускати. І все, що ми можемо зробити через, в принципі, веб-інтерфейс, як від таких речей, як постворювати точки обміну, черги, задати параметри. Так само ми можемо робити тут і віртуал-хости, юзери, полісі. І що нам дозволяє ще Rabbit, що усе, що ми налаштуємо через веб-інтерфейс, ми можемо без проблем звідси зразу і завантажити. Всі дефініції, і потім в разі чого вони в форматі JSON підуть, і в разі чого, якщо нам потрібно буде імпортнути там на якийсь інший кластер, все, в принципі, так само можна зробити upload. От. Так само дозволяється робити все через API. І, в принципі, в тому його, скажімо так, простота. Ще деякі, дещо забув про меседжі сказати, я не розказував про варіанти делівера. Тобто в меседжах взагалі вказується routing key, по якому він буде йти в ту чи іншу чергу. І вказується delivery mode, значить non-persistent і persistent. Що ці варіанти значать? Якщо стандартно у нас ці повідомлення будуть йти там non-persistent, то, допустимо, у нас в черзі там назбиралось там певна кількість повідомлень, наприклад, 1000. І якщо ми зупинимо ноду, потім знову стрикнемо, меседжі попадуть. Що значить флаг persistent? Він усі повідомлення, які приходять уже на брокер, він їх перш ніж віддати, він записує на диск. І тоді аж віддає. Зроблено для того, щоб в разі чого, якщо у нас там стопнувся Rabbit кластер, і ми там, наприклад, його черестартнули чи ще щось, у нас повідомлення будуть живі. У нас вони считаються з диска, і він далі їх зможе нормально віддавати. Хедер, як я вже казав, він використовується для exchange типу header, і є деякі параметри, які можна задавати вже на самі повідомлення. Content type, encoding і так далі. Там application ID, user ID, cluster ID. Це що по меседжах.
По самому ж Revit, скажімо, по кластеру, дозволяє він ще таку хорошу штуку, як віртуал хости. Тобто на одному Revit кластері можна створити декілька віртуал хостів, які будуть мати абсолютно різні черги, абсолютно різні обмінники і можуть працювати у випадку, наприклад, якщо у нас є дві різних аплікації, а ми хочемо їхні повідомлення через один кластер, то, наприклад, маршрутизувати. Це нам, в принципі, дозволить і віртуал хости, і так само ми зможемо на ці віртуал хости розділити права, створити окремих користувачів. І це фактично буде логічно, як два брокера. Okay. О, це, в принципі, по так, по загальному про Revit. Ну, в мене, в принципі, все, можливо, якісь питання в когось. Дякую за увагу. Привіт. Привіт. Це Сергій. Дивись, було таке у нас питання з переїздом кластера. І, ну, скажімо, з того, що ми знайшли, можна забекапити саму структуру черг. Чи є можливість забекапити всі існуючі меседжі, якось їх перенести з кластера в кластер? Ну, в цьому варіанті, як я вже казав, ключ persistent message, якщо вони всі будуть там, наприклад, persistent, вони збережуться на диск і їх хіба так перенести. Інший варіант це краще робити, мабуть, тим же самим distributed варіантом, тобто зробити фанаут між там, наприклад, якщо ви там інший кластер підняли там в іншій локації. І хочете всі повідомлення перенаправити, то тут вам допоможе, в принципі, Federation. Ви з'єднаєте дві черги, черги старого кластера нового, і він вам перенаправить всі ці повідомлення. Ну от з Federation, ну, якщо досить велика і складна структура черг, то це, ну, треба досить багато сидіти в Federation строїти. А автоматизованого нема чогось так вже більш-менш готово сказати, от тобі source кластер, от destination. Є один плагін, наскільки я знаю, це в них їде Grim Federation, а називається Shovel. Uh-huh. Shovel в них що робить? Він просто забирає всі меседжі з черги і направляє, куди ти йому скажеш. І там він більш простіше йде в тому плані. Uh-huh. Так, це в них додатковий плагін, він там вийшов, якщо я не помиляюсь, з версією 3.6. Версія 3.6 вище, так. Ну, в кінці так і ми зробили, але це вже там, типу, буквально пару черг, які були важливі. Ага. От, використовували Shovel, так? Так, от, але фактично, ну, трохи навіть з ним все одно напряжно там для тих 10 черг зробити, щоб правильний роутінг-кі перенеслись і так далі, то було трохи з чим помучитись. А так загалом там тих черг більше сотні було. Ага. От. Добре, дякую. Ще питання?